jums nav aprīt, bet nekad neeļš tāti kartā buktība, znavējā zamaļīsē. Ja šādņu man nav tā kā knihā, ja kā nazvēja, kas kā pro Mr. Lisa, kas kā pro Mrs. Koļkoļu. Vydavnīstvo folios, ось автор. Мені дуже сподобалась ця книга. Такі стародавні ілюстрації. Мені дуже сподобалось. І на кожній сторінці ось є такий візерунок. Ось іще ілюстрації кольорові або чорнобілі. Ось, мені дуже сподобалось. Перша казка про те, що був містер Лис і ще один чувачок. Ось, не скажи, як його звати, щоб у вас був цікавість прочитати цю книгу і дізнатися, як його звали. Ось, він постійно, ходив по різних хатках в містера Лиса, щоб переночувати. Ось, бо нього не було свого дому. І він харчувався тільки там різними комахами, тобто хробаками, личинками, але інколи прахом з маленьких зайчиків. Ось, в нього ще був друг. Містер Скок. Ось. І він обкурився тютюну. Ось. І він вкрав пару зайченят. Ось. І Бенджері, тобто це їхній батько, пішов їх шукати і потім зустрів з Пітера. Ось. Ну, того самого, про яка є фільм, казка. Ось. Вони разом пішли шукати. Там була така пригода. Щоб дізнатися, яка пригода, треба прочитати цю книгу. Ось. Я вам не розповім далі. Так. Наступна. Ось наступна казка. Ось вона. Казка про місіс Коль-Коль. Була одна дівчинка, яка постійно свої носові кусточки губила. Ось. І вона згубила три носові хустини і фартушок. І питала всіх, чи не бачили її ці хустки. І вони не побачили. Ось і вона пішла на гору, бо одна пташка сказала. Як щось побачила, щось висіло. Вона подумала, що це її хусточки, прийшла туди, а там була двері. І там линула така пісенька. І що там було далі, я вам не розповім. Прочитайте цю чудову книгу. Де всього було, знаєте, скільки сторінок? Я вам скажу. 86. Така дуже прикольна книга, дуже багато ілюстрацій. Ну а всім па-па-па-па!